Доброго ранку, я рада вас вітати. Ми сьогодні будемо малювати не фрукт, а овоч. А він називається диня. Малюємо диню. Ми будемо малювати скибочку дині. Диня дуже корисний овоч. Навіть я ще й не знала, він сприяє ще й схудненню. Ви уявляєте, такий корисний, смачний, ще можна дівчатам схуднути від нього. Ми малюємо гуашю, беремо білий, жовтий, трошечки-трошки додаємо до жовтого такий відтіночок блакитний і робимо такий зеленуватий відтіночок цього жовтого. І такими мазочечками нібито ляпаємо пензликом, малюємо саму м'якість. Можемо малювати, як я зараз роблю, на тонованому папері, для того, щоб намалювати фон. І поступово замальовуємо площину. Дуже багато натюрмортів художники використовують і кладуть диню, скибочки в дині. Тобто це такий натюрморт можна скласти з цим предметом. Дуже цікавий. А скибочку робимо трохи тепліше, оскільки диня сама жовта, але оскільки тут жовтий колір і скибочка кожура жовтого відтінку, ми трохи відтіняємо нашу скибочку іншим відтінком жовтого. І вже направлення мазків ми робимо вздовж. Отакий овоч з Індії та Африки ми сьогодні намалювали. Тож спробуйте і ви.